Страшна трагедія трапилась сьогодні вранці поблизу Чернігова. Близько 8 ранку водій вантажівки, порушивши правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення з маршрутним автобусом. У результаті аварії станом на зараз загинуло 13 людей, інші у важкому стані. Висловлюю свої глибокі співчуття рідним та близьким загиблих. Це непоправна втрата. Поліція розслідує обставини трагедії та проводить необхідні слідчі дії. Закликає усіх ретельно дотримуватись правил дорожнього руху, адже їх порушення оплачуються не лише штрафами, але й життям ні в чому не винних людей. Патрульна поліція суворо каратиме водіїв та власників комерційних транспортних засобів, які їздять на лисій гуми, або використовують для економії грошей колеса, які мають недопустимі недоліки. А також тих, хто перевищує швидкісний режим та правила маневрування, не думаючи ні про свою безпеку, ні про безпеку інших учасників руху. Також у цьому місяці за моєю ініціативою Верховна Рада України буде внесено законопроекти, спрямовані на підвищення безпеки дорожнього руху. І наостанок. Звертаюся до кожного водія. Будьте пильними та обережними, сівши за кермо, адже ви несете відповідальність не тільки за своє життя і здоров'я, але й за життя і здоров'я інших.